На зв'язку з моєю студією нині Андрій Ковалюв, військовослужбовець Збройних сил України, кандидат політичних наук. Андрію, доброго вечора. Дякую, що ти знову повертаєшся в екран п'ятого каналу. Рада тебе бачити. З неприємної новини хочу почати розмову сьогоднішню. Ухилянт, ведучий 24-го каналу Олексій Печій, поїхав на саміт ЄС і вирішив залишитися в Європі. Накатав величезний пост, от що він буде там розвивати горизонтальну комунікацію з європейцями, і для нього це непросте рішення, і так далі. Ну і звісно, для українських журналістів, які працюють в умовах війни зараз, це досить неприємна тема, і особливо для тих, які все-таки їздять за кордон, висвітлюють там події і повертаються. Як ти вважаєш, що після цього буде з нашою роботою? Ларисо, чи добре чутно мене? Чую. Та, слава Україні! Теж навзаєм дуже радий бачити тебе в ефірі. Знаєш, такі філософські роздуми. З одного боку, я як людина, яка 24 лютого 2022 року прийшла до лав Збройних сил, ну, мабуть, образливо чути. Ну, він пояснює свою втечу з України потребою там налагоджувати якісь зв'язки в Європі, щось встановлювати горизонтальні зв'язки. Каже, що вони заслабкі. Вітаємо всіх, хто готовий, так би мовити, допомагати Україні на дипломатичному фронті. А наскільки мені зрозуміло, що ця людина призовного віку, дійсно хотілося б більше би українців призовного віку бачити у лавах Збройних сил України. Друзі, потрібно розуміти, що так складається у державах, якщо ми є громадянами певних держав, на нас накладається не тільки, ми маємо не тільки права, а ще й обов'язки щодо цього спільного життя в спільній державі. Так? Якщо ми хочемо перемоги України, якщо ми хочемо нашої спільної перемоги і жити в безпеці, об'єктивно, що людям призовного віку потрібно йти і служити у Збройних силах України. Тому що, знаєте, мені здається, що українців якісь потужні Збройні сили України, вони якісь, знаєте, з паралельного світу. Вони прийдуть і все вирішать. Друзі, Збройні сили України – це ми з вами, це громадяни України, які, ну, я до 24 лютого 2022 року не був військовослужбовцем. Так, я мав офіцерське звання, я закінчив, отримав військову освіту, але я був журналістом на п'ятому каналі, зокрема, пізніше працював теж в журналістиці, в комунікаціях. Знаєте, чи доводиться чути чи читати в Фейсбуці, що там хтось не створений, щоб воювати. Друзі, очевидно, ми всі не створені для війни, але війна прийшла у нашу хату і потрібно оборонятися. Це перша така рефлексія щодо цього журналіста. Очевидно, традиційно, знаєте, державні органи зустрічають будь-які такі кризи, зокрема, із от втечею цього громадянина, журналіста, який був акредитований на саміт ЄС, пізніше залишився за кордоном. Вона завжди сприймає такими санкціями, знаєте, з однієї крайності в іншу крайність. І очевидно, що зараз будуть ухвалені якісь рішення, зокрема, там з ускладненням роботи. Це я не стверджую, це я передбачаю. Так само, знаєте, як свого часу один депутат, народний депутат, вся Україна бачила, що він відпочиває десь там за кордоном на якихось курортах, і перестали всіх депутатів випускати за кордон. Так, очевидно, можуть стати з цієї крайністю. Інше, друзі, я вам скажу, що вчора і сьогодні активно спостерігав за цим у Фейсбуці, за цим, так би мовити, даруйте в лапках, скажу, Фейсбук срачем, так? І найбільше мене дивує, коли ось цього журналіста 24-го каналу засуджують цивільні чоловіки призовного віку. І, ну, просто хочеться емоційно написати усім в коментарях. Друзі, а чому ви досі не в лавах Збройних сил? Тому це таке, знаєте, я людина, яка має філософську освіту, скажу, це така метаетична проблема. А чи можуть засуджувати і висловлювати там якісь осудливі думки ті люди, які ще досі не знайшли в собі, не знаю, сили, часу дійти до, так мовити, територіального центру комплектації
те, що називається ТЦК СП, і як мінімум уточнити свої персональні дані. Скажи, будь ласка, от зараз останнім часом дуже багато говорять про мобілізацію, про те, що там треба навести лад, тому що є дійсно певна несправедливість в питаннях, кого призивають, як, яким способом і так далі. От народні депутати зараз працюють над законопроектом. Міністерство оборони дає свої коментарі щодо того, як будуть ставити на облік повістки в електронному вигляді через Дію. Ну, багато варіантів. Ти бачиш, що зараз у цьому питанні влада взялася серйозно навести лад? Чи поки що такої впевненості немає? Насправді, та нова команда, яка зайшла до Міністерства оборони, зокрема, Рустем Умєров, у мене особисто, як у військовослужбовця, це моя персональна думка, викликає довіру. І я сподіваюся, що дійсно ця команда менеджерів зможе дійсно в цій царині так навести порядок, але насамперед мені видається. Ну, існує робочий алгоритм щодо мобілізації. Ключове питання, щоб самі громадяни готові були йти і мобілізуватися до лав Збройних сил України. І тут я, знаєте, очевидно розкажу секрет Полішанеля, так, про те, що може перемогти лише та держава, яку готові воювати і боротися її громадяни. І говорячи тут про справедливість, ну, очевидно, кожен громадянин має для себе зробити ось той вибір, чи зацікавлений він у збереженні цієї державності. Друзі, ця державність може бути збережена, ми можемо її відстояти тільки власними силами, тільки власною боротьбою. Ну, ти нагадав, що ти філософ, філософський факультет закінчував, політолог, релігієзнавець. От давай поговоримо за останнім пунктом твоєї спеціалізації, так би мовити. Цього року українці вперше відзначатимуть Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем. І ми, ну, чесно кажучи, так слідкували за процесом, думали, чи буде з'являтися святковий настрій у людей, чи дійсно готові вони переходити на таке святкування. Я прочитала дуже цікаву статистику, зараз тобі її скажу, що з 8,5 тисячі парафій Православної Церкви України лише 1,5% будуть святкувати 7 числа, а всі інші готові святкувати 25 числа. Якось так дуже безболісно проходить перехід. Чи ні? Які твої враження? Ларисо, ти просто здійняла одним питанням тисячу і одну проблему, яку потрібно пояснити. По-перше, те, що українці вперше 25 грудня святкуватимуть Різдво, це трошки несправедливо, тому що насправді багато-багато років українські римо-католики відзначали Різдво 25 грудня, і велика частина українських протестантів відзначала Різдво 25 грудня. І тут потрібно сказати, що насправді, коли мені пощасливилося буду працювати у Верховній Раді, в команді голови Верховної Ради Андрія Володимировича Парубія, з його ініціативи, зокрема, було запропоновано зробити 25 грудня вихідним днем. А це, нагадаю, було ще у 2018 році. І оце рішення Верховної Ради тоді зробити для великої частини українських християн 25 грудня вихідним днем було пророчим. Тоді, нагадаю, ще тільки відбувався Об'єднавчий Собор, ми були в очікуванні створення об'єднаної помісної Православної Церкви України, і питання, в принципі, повернення православних вірян до справедливого новоюліанського календаря, до справжнього церковного православного календаря, тоді ще не стояло так гостро, хоча вже обговорювалося в експертних середовищах. Щодо 25 грудня і Різдва, скажу, що насправді дійсно всі православні 25 грудня відзначають Різдво. Просто деякі православні відзначають його так само 25 грудня, але на 2 тижні пізніше. Це все відбувається, тому що існує староюліанський стиль і новоюліанський стиль. Але якщо ми відкриємо такі дуже важливі православні книги, одна називається «Типікон», це книга про те, як і коли відзначати те чи інше свято. Друга книжка називається «Мінея місячна», це збірник текстів на кожен день богослужіння в Православній Церкві. Так ось, і в одній, і в другій книзі буде написано «Різдво Христове 25 грудня». Тому це факт доконаний щодо 25 грудня. Але просто через те, що, в принципі, деякі
церкви у 1923 році, помісні православні церкви не приєдналися до рішення Вселенського патріарха щодо запровадження в богослужбовій практиці нової ілліянського календаря, деякі церкви лишилися на старому календарі. Щодо переходу нашої церкви чи православної церкви України на новий ілліянський стиль, однозначно він відбувається дуже органічно і насправді дуже швидко, ніж цього очікували експерти і, очевидно, священноначалля православної церкви України. Для прикладу, я завжди наводжу Болгарію. У Болгарії теж стояло гостро питання з переходом на новий ілліянський стиль. І Болгарія так само у 1923-24 роках почала приєднуватись поступово до і переходити на новий ілліянський стиль. Але вся повнота болгарської церкви перейшла, всі парафії перейшли на святкування за новий ілліянським стилем і життя за новий ілліянським стилем тільки у 1960-му. Тобто уявіть собі, що знадобилося одне, можливо, півтора, може, на два покоління православних християн, які змінилися, і, в принципі, уся повнота болгарської церкви перейшла на це святкування. Складніше це відбувалося, наприклад, у Греції, бо у Греції церква, на превеликий жаль, розділилася на новостильників і старостильників, і через те, що в Греції православна церква є державною, а священники є державними чиновниками і отримують зарплатню з державного бюджету, то держава Греція, Грецька республіка визнає тільки, так мовити, тих священників, які живуть за новоілянським стилем, і тому тільки їм платить зарплатню. Що ти прогнозуєш для України? От повністю православна церква України, ми зараз про неї говоримо, коли перейде на новоілянський стиль? Ларисо, я хочу сказати, що в Україні насправді діють трошки інші закони, так би мовити, суспільні закони суспільного життя. Через те, що, в принципі, Україна, на превеликий жаль, дуже довго жила в системі координат атеїстичного совєтської держави, Україна стала надзвичайно світською державою, попри все. Так, надзвичайно сильний вплив церкви, але, так мовити, дуже сильні світські тенденції. Тому в Україні дуже часто ось ці закони свят, їх формує індустрія. А цього року вперше індустрія надзвичайно добре спрацювала щодо свята Святого Миколая, коли всі магазини почали продавати подарунки якраз до 6 грудня, дуже символічно Святого Миколая і Дня Збройних Сил. І так само індустрія дуже швидко, як і в Європі, надихнула людей, підвела їх до того, що Різдво 25 грудня. І не фактично дуже добре працює українське сарафанне радіо. І українцям сподобалась ця ідея щодо святкування 25 грудня, тому що в той самий час в Україні зараз надзвичайно сильні тенденції все далі від Росії. Знаєте, таке своє гасло, своєрідне гасло «Геть від Москви». Тому однозначно, що... Щоб підтвердити твої слова, Андрію, компанія Deloitte, велика консалтингова компанія, провела дослідження цього року, соціологічне опитування, і воно засвідчило, що змінилася споживацька поведінка під час різдвяного і новорічного шопінгу. Це те, про що ти говориш. Індустрія допомагає українцям звикати до Різдва 25-го числа. Так, да. Якби це не звучало банально, але даність така, що різдвяний шопінг перенісся, і люди відчули, що Різдво наближається. Отак от ми і живемо. Ще скажу, ти знаєш, свого часу після Першої світової війни, особливо в балканських країнах, де поруч живуть католики і православні, надзвичайно тісно, сусідні села можуть бути католицькими і православним, ось перехід на новоілянський календар, він став надзвичайно потужним солідаруючим фактором, таким фактором солідаризму національного, коли фактично люди, які живуть за григоріанським календарем і новоілянським, і поруч з тим певна індустрія, оцей святковий настрій, вони поєдналися, і не було вже оцього, скажімо, такого календарного розбиту. Тому однозначно, що перехід на новоілянський календар, він є надзвичайно потужним, солідаризуючим фундаментом для українського народу, але потрібно зрозуміти, що насправді є частина, це буде залишатися така частина в суспільстві, людей, на превеликий жаль, вихованих у системі координат сектантства Московського патріархату, де насправді людям
в храмах Московського патріархату нав'язують насправді абсолютно брехливу думку про те, що календар має якесь догматичне значення, що календар якось впливає на їхнє спасіння. Так ось, хочу сказати, водночас, як і бакалавр богослів'я, що календар не є частиною догматики. Воно жодним чином не впливає на наше спасіння. Можливо, я для когось скажу досі невідомі речі, але досить довгий час християни не знали точної дати і точного часу народження Ісуса Христа. Тобто у нас є приблизні роки, тому що, наприклад, Євсевій Кесарійський в своїх хроніках, в своїй історії церковній чітко описав приблизний рік народження Христа, тим паче, що ми знаємо, що це відбувалося якраз в час великого перепису населення, який відбувався в Іудеї. Андрію, але я прошу закруглятися, тому що я розумію, що я спілкуюся з Глибою. І в той сам час християни протягом 5 століть відзначали Різдво Христове і Богоявлення, яке зараз у нас розділення, відзначали в один день. Тому це ще один доказ того, що календар жодним чином не впливає на ваше спасіння, ні жодним чином не є частиною догматики. Тому, дякую. Спасибі, Андрію. Всіх, на жаль, часу вже немає. Спасибі. Я багато цікавого дізналася. Календаря. Завжди жалію, що мало часу на спілкування з тобою. Андрій Ковальов в цій частині інформаційного марафону. Друзі, я вже готуюся до великого випуску новин. Він буде о 21:00.